У Дніпрі горів аквапарк. Зайнялося близько 5-ї ранку. У кафе на території розважального закладу на набережній вогонь охопив 300 квадратних метрів. Утім, до водних гірок не дістався. Загасити пожежу вдалося лише за 2 години. Ніхто не постраждав. Через що сталося займання, з'ясовують правоохоронці. Не називають навіть попередньої причини. Пожежа під Павлоградом. Горить лісгосп. Полум'я охопило понад 70 гектарів. Вогонь ліквідують більше 70 рятувальників і сотня волонтерів. Задіяні 18 спецмашин та літак. Загиблих і постраждалих немає. Причини загоряння з'ясовують. В данный момент на месте находится 2 очага пожара. Это один, как я сказал, уже в районе улицы Ивана Богуна. Второй – это в районе водозабора, Павлоградского водозабора. Ситуация и там под контролем. В первом случае у нас пострадал, поврежден один сарай, я так скажу, частного дома. Дальнейшего распространения не пошло на частный сектор. Мы отбили его.